У березні в Україні відбудеться нагородження переможців 16-ї загальнонаціональної програми «Людина року 2011». Ідея заходу проста – визначити та зробити надбанням громадськості досягнення бізнесменів, політиків, митців і спортсменів. Днями організатори програми озвучили 19 професійних номінацій, по 3 лауреати у кожній. І вважають таку кількість номінацій найоптимальнішою. В 96-му році, коли проєкт ще тільки набував свого статусу, ми взяли за основу таку концепцію. Номінації повинні бути глобальні. Ми не ставимо за ціль якусь номінацію більш крупну, як то кажуть, ділити на більш локальні. Організатори програми затвердили також володарів міжнародних та спеціальних премій, які вручатимуть номінантам, що здійснили найбільший вклад у розвиток України за останній рік. Свою підтримку заходу, зазначимо, надав Піреусбанк, що входить до міжнародної фінансової групи. Плани і прогнози Піреусбанка в Україні, довгострочне присутствие, нам дуже важливо, щоб банк був замітен, щоб повишалась узнаваемость бренда банка, щоб ми були знайомі не тільки нашим клієнтам, але й тим людям, які составляють там костяк бізнес-еліти і політичної еліти в Україні. Володарів титулу «Людина року 2011» визначатимуть шляхом таємного голосування Вищої академічної ради програми.